триває героїчна боротьба нашого народу з російськими окупантами. Міжнародні автоперевізники – одні з тих, хто протистоїть ворогу всіма силами. До вашої уваги чергова добірка найсвіжіших повідомлень, котрі, будемо сподіватися, бодай трішечки допоможуть перевізникам у роботі, а отже й наблизять нашу перемогу над загарбниками. Розпочнемо з того, що вітчизняні збройні сили звернулися до перевізників з проханням. Наші військові шукають транспортні засоби, які можуть курсувати з кордону для перевезення технічної допомоги наших західних партнерів. Хто може відгукнутися, просимо заповнити Google форму ось за цим посиланням. Для запитань та уточнення інформації пишіть на офіційну сторінку Укртрансбезпеки у Facebook. Наразі маємо кілька прикладів формування бездозвільних перевезень. Днями Грузія, Болгарія та Румунія підтвердили готовність пропускати український транспорт без дозволів. Однак з метою забезпечення проїзду за цим маршрутом необхідно надати певну інформацію до Google форми, адресу якої ви бачите на екрані. Сюди потрібно надіслати назву автомобільного перевізника та державний номер транспортних засобів. Після цього водії мають прибути до Болгарії у пункт пропуску «Капітан Андреєво» та залишити територію цієї країни у пункті «Русе». Також звертаємо увагу автомобільних перевізників на оплату віньєток за проїзд болгарською територією. Є приємні новини із Туреччини. Територію цієї держави вантажівки будь-якого екологічного стандарту також без дозволів можуть перетнути транзитом. Відбуватиметься це відповідно до домовленостей засідання змішаної комісії з питань міжнародних автоперевезень. І на сам кінець. Від сьогодні учасники АСМАП України можуть отримувати книжки МДП у польській профільній асоціації – ЗМПД. Причому без попереднього звернення до АСМАП за погодженням. Відповідної домовленості було досягнуто в результаті консультацій між керівництвом нашої профільної асоціації, Міжнародного союзу автомобільного транспорту та ЗМПД. За додатковою інформацією можна звернутися до пані Йоанни Попьолик за телефоном плюс 48-609-01-0087. На цьому поки що все. Втім, за кілька днів, сподіваюся, побачимося знову. Слава Україні!